врахували ми ту ситуацію важку, економічно кризову для підприємців, для установ, для організацій, для підприємств. І врахували ми тут і ту платежонеспроможність населення. Ми взяли коефіцієнти на житло, житлові будинки громадян 0,1, тобто гривень 22 копійки за квадратний метр надлишку, бо ще при цьому ми надали таку пільгу 60 квадратних метрів для квартир, які не підлягають оподаткуванню, тільки різниця то, що більше, їх у нас і небагато, бо трьохкімнатна має, ну, 65, допустимо, так будуть платити за 5 квадратів по гривень 22 копійки. По індивідуальному житлу оцю пільгу надали неоподатковану 180 квадратних метрів. Майже кожне дворогосподарство десь займається і вирощуванням домашньої худоби, десь і мають і сараї, і дома майстерні, ну, газівські ті приміщення, ну, вони йдуть окремим видом. Ми там взагалі поклали ставку 0,01, тобто 12 копійок за 1 квадратний метр. По бізнесу також ми врахували той стан і прийняли 0,2%. Тобто 2,44 гривні за квадратний метр. Це, якщо це ви маєте, ну, беремо бізнес, ну, що магазин чи салон, чи що, 100 квадратних метрів, то буде платити 244 гривні в рік.